На Сумщину вперше візитував уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Він провів робочу зустріч з народними депутатами, представниками місцевої влади та громадських організацій, а також офіційно презентував представницю уповноваженого Верховної Ради з прав людини в Сумській області Тетяну Мироненко. Під час засідання Дмитро Лубінець вислухав пропозиції від представників громадських організацій, а також розповів про пріоритетні напрямки роботи. Хочу чітко, щоб ви розуміли мої підходи в роботі. Хто за що відповідає, як я будую роботу, інституцію, яку маю честь очолювати. Отже, інститут Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в цьому році святкує 25-річчя. Це є конституційний орган, абсолютно незалежний. Керівник обирається українським парламентом на 5 років. Я зразу хочу сказати, що у мене не може бути співпраці з центральними органами виконавчої влади, правоохоронним блоком, місцевим самоврядуванням. У вас є свої базові закони, у нас є свій базовий закон і Конституція України. Я виконую функцію парламентського контролю. Отже, я наглядаю за вашими діями через призму порушення чи не порушення прав громадян України. Щодо співпраці, є тільки три інституції, з якими я співпрацюю. В першу чергу це український парламент. Це абсолютно природньо, бо навіть назва звучить як уповноважений Верховної Ради України. Тому мені дуже приємно подякувати шановним народним депутатам, які сьогодні разом з нами і гідно представляють Сумщину в стінах українського парламенту. Так, ми залучаємо і долучаємо по максимуму шановних народних депутатів до розробки змін до національного законодавства, проведення моніторингових візитів, створюємо робочі групи, де завжди ми запрошуємо приймати участь шановних народних депутатів. Друге – це наукове середовище. Я дуже позитивно відношусь до підписання меморандумів з вишами. І дуже дякую, Василь Данилович, що сьогодні в стінах «Альма-Матер» ви нас приймаєте. Кожне моє регіональне представлення відбувається виключно на базі вищих учбових закладів України. Я показую, знаєте, такий приклад, що в першу чергу ми повинні дбати про освіту. Ми не просто підписуємо меморандум, ми будемо до вас звертатись щодо отримання додаткової підтримки науково-експертних висновків з боку ваших працівників, а також ми залучаємо до роботи студентів, щоб вони отримували не тільки наукові знання, а й практичні навички в наших регіональних представництвах або в центральному апараті в місті Києві. Я хочу, користуючись нагодою, звернутися до всіх студентів або майбутніх студентів, абітурієнтів, учнів шкіл, якщо ви бачите своє майбутнє пов'язане з правозахистом, будь ласка, звертайтесь. Ми готові забезпечити нові програми стажування, отримання додаткових знань для всіх бажаючих. І третє – це громадянське суспільство. Громадські організації, благодійні фонди, правозахисні рухи. Ми всіх запрошуємо до співпраці. Сьогодні сталася визначна подія для Сумщини. Появився додатковий механізм вирішення питань соціальних, юридичних для мешканців цієї Сумської області, в сучасності Сумського району. Тому пропоную для мешканців нашого району, у кого є які складні питання, які не регулюються на місцевому рівні, звертатися до районної ради Сумської, щоб ми могли комунікувати з омбудсманом, який сьогодні представили, Тетяна Мироненко, для вирішення всіх питань всіх мешканців. Тому, думаю, все буде добре. Наш регіон має найбільший кордон з країною-терористом Росією. Територія Сумщини щодня перебуває під постійними артилерійськими обстрілами. Тож очільник Сумської обласної державної адміністрації Володимир Артюх акцентує на пріоритетах роботи, зважаючи на ситуацію в області. І наша головна увага приділяється тому, щоб ці всі пільги вони надавались своєчасно, якісно. І ми впроваджуємо сьогодні основний принцип роботи з цією категорією українців, ветеранів, членів їх родин. Принцип основний. Ми йдемо до них, до ветеранів. Не так, як воно раніше зазвичай було, що
чекали, коли ветерани прийдуть і будуть вибивати, скажімо таке слово, щоб відповідні пільги надавались їм відповідно визначених вимог закону. Були такі випадки, і сьогодні військова адміністрація, і впевнений, разом з Тетяною Євгенівною, ми ці питання будемо врегульовувати таким чином, щоб у нас більше 300 ветеранів, які повернулись з війни, демобілізовані. І їм треба надавати допомогу. Не завжди вони взагалі сьогодні адаптовані до мирного життя. Скажемо навпаки, вони не адаптовані до мирного життя. Вони пройшли випробування смерті. Вони бачили смерть в обличчя. І це зовсім інші українці, які потребують нашої допомоги. І робота уповноваженого, робота уповноваженого Верховної Ради, уповноваженого представника уповноваженого з нашими всіми інституціями обласного, міського, регіонального рівня, вона дуже важлива для нашого регіону. У своєму телеграм-каналі Дмитро Лубінець жорстко висловлювався про роботу Міжнародного комітету Червоного Хреста. Позиція проста. Організація перетворилась на інструмент захисту позиції Російської Федерації. Українці дотримуються всіх правил Женевської конвенції. Полонені окупанти мають постійний зв'язок з рідними, трьохразове харчування та нормальні умови перебування. А от наші захисники виживають в аскетичних, варварських умовах. Постійні тортури, нестабільне та нераціональне харчування призводять до значного погіршення здоров'я, говорить уповноважений Верховної Ради з прав людини. Організація продовжує робити все можливе для обміну, але поки що результатів обмаль. Спочатку я не буду розказувати, як нам вдалося змусити Російську Федерацію десь надавити, десь переконати, але такі обміни пішли. Станом на зараз обміни припинились. На мою думку, це тимчасово. Принаймні, українська сторона робить все, щоб обміни відновити. Ви абсолютно праві, що вони перебувають в нелюдських умовах. Я маю на увазі, вони – це наші герої, героїні, які знаходяться на території Російської Федерації або на тимчасово окупованій території України. І до них не допускають представників Міжнародного комітету Червоного Хреста. Це єдина організація в світі з унікальним мандатом щодо відвідування військовополонених. Як змінити цю ситуацію, на мій погляд, це в першу чергу тиснути як на Російську Федерацію, продовжувати санкційну політику, продовжувати тиск дипломатичний, вимагати, щоб Російська Федерація або виконувала, або ми будемо продовжувати обмежувати Російську Федерацію в якихось галузях, а також чинити тиск на представників Міжнародного комітету Червоного Хреста. Тетяна Мироненко, в свою чергу, звітує про свою роботу за кілька місяців, як на посаді. І почали ми роботу. Безумовно, перші були завдання – це забезпечити нормально, організаційно, ну і побутово, тому що навряд чи хто знає, чи є безбар'єрним можливості потрапити до нашого офісу, коли він був ще там на 8-му поверсі в адміністративній будівлі. Тому це були мої головні питання як керівника. Ну і безумовно, основна робота – це те, що стосувалося прав людей. Так от, як сказав уже Дмитро Валерійович, і ми теж аналізуємо наші звернення, які надходять на по Сумській області, в такому ж форматі. Тобто з 1 січня 2022 року по цей період, приміром, і 1 січня 2023 року. Тому що, як це не прикро звучить, але ми всі звикаємо навіть до такого життя, коли ми живемо сьогодні в темряві війни. Так от, за період з 1 січня 2022 року по 1 листопада 2022 року звернень всього було 566 в Сумській області. А вже за період з 1 січня 2023, тобто сьогоднішній період, до 1.11, до 1 листопада, 1841. Це по Сумській області. До нас приходять люди кожного дня. І ми, ну, нам тепер не соромно приймати людей. І я теж запрошую, щоб ви всі зняли наш офіс і показали нашим мешканцям області, в яких умовах ми сьогодні працюємо, що це дійсно відкритий до людей простір. І приходять, на жаль, іноді не розуміючи, що
В деяких питаннях ми не можемо, там ми роз'яснюємо, але ж ми нікому не відмовляємо і робимо все, що можливо для того, щоб людям стало легше, щоб люди відчули, що ми поруч. І навіть свої можливості, особисті можливості щодо гуманітарної допомоги ми теж використовуємо. Знаєте, от нещодавно прийшла жінка, коли вона почала розповідати, в неї сльози, да, от як сьогодні ми бачили дівчинку, як і в нас сльози, тому що дійсно жахливі життєві історії. А в нас ну, просто була коробка гуманітарної допомоги, яку шановний пан уповноважений нам передав. Вони зробили ці коробки для ВПО. І ця жінка саме така категорія і не така категорія, але в неї складні життєві умови. Я просто її відкрила і сказала, беріть все, що вам треба. І я вважаю, що ми повинні сьогодні відчувати час і бути не лише формалізованими, скільки звернень і як ми це робимо, але ж треба проявляти оцю чутливість до людського горя, яке може бути поруч. І навіть не іноді не горя, а просто ситуації, щоб ми були небайдужими. Це головне. До регіонального представництва звернутись може кожен громадянин, чиї права порушили. Тут є обладнана дитяча зона, місце для комфортного перебування людей поважного віку, кабінет знаходиться в конгрес-центрі Сумду, працює щодня з перервою на вихідні.